Сьогодні у нас 31 жовтня 2019 року. Будемо робити огляд моркви від компанії Клос Мірафлорес. Це морква типу Корода Шантане. Вона має таку унікальну властивість, як при загущенні посіва до 3,7 см в строчці, вона виходить як нанська. При 4,5 см вона виходить як шантане. Зараз подивимося, як вона виходить на гребнях. Двохстрочний гребінь 75 сантиметрів в ширину. Отак виглядає в нас морква Мірафлорес, вирощена на гребнях. Заявлена її довжина 18-20 сантиметрів, тут буде 22-23. Тобто вона вийшла як нанська. Густота стояння близько 700 тисяч рослин на гектарі. Відмінна морква. По ботві можемо глянути, вона стійка до захворювань, підходить для збирання комбайном. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.